Український штам коронавірусу шириться Європою. Нещодавно в нашого близького сусіда Польщі виявили новий штам. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Польщі Адам Недзельський. Він зазначив, що люди, які приїжджають до Польщі з Південної Африки, Індії і Бразилії, автоматично потраплять під карантин. І також Недзельський оголосив про створення спеціальної групи, яка буде досліджувати мутації коронавірусу. І, за його словами, вивчення нових мутацій має вирішальне значення для запобігання нової хвилі інфекції. Тож, чи становить загрозу для України індійський вірус в Польщі, як швидко він буде поширюватися? Сьогодні будемо про це говорити з експертом з громадського здоров'я та начальником відділу промоції здоров'я Одеського обласного центру громадського здоров'я Святославом Лінніковим, експерт з вакцинації, журналіст Сергій Дібров також у студії, еколог, який перехворів на ковід. Сергій Курочкін, я всіх вас вітаю тут у цій студії сьогодні. Ну, от, власне, новий штам коронавірусу, який шириться Європою, вже в Польщі є, про це ми вже заявили. Пане Сергію, до України дійде ось ця хвиля? Я би не назвав це хвилею. В Польщі, як і в усіх країнах Східної Європи, зараз іде падіння захворюваності. І те, що серед інших знаходять нові штами, ну, це цілком природній процес, цілком природній і для природи цього вірусу, і для епідеміології вірусних хвороб у людей. Це ж там, якщо зараз його не знайшли в Україні, це в будь-якому разі буде. Я наразі не можу сказати, чи гірший він, чи небезпечніший він, ніж інші штами. Ситуація в Індії не настільки катастрофічна, як нам там показують. Він буде у нас, і нікуди ми від цього не дінемося. І головне – зустріти його правильно, а не так, як ми робили це восени та весною. А як правильно його все ж таки зустріти? Ну, в першу чергу, що зараз треба робити, це використати цей час, який зараз є у нас, час відносно низької захворюваності, для того, щоб підготуватися до прийому нової хвилі хворих, в першу чергу госпіталізованих, щоб не було тих ситуацій, коли, вочевидь, перевантажена була наша система охорони здоров'я, в першу чергу, через нестачу кисня і нестачу медичних працівників. Якщо нестачу медичних працівників восповнити зараз розумними способами неможливо, то принаймні забезпечити киснем нормальним, високопоточним, не концентраторами, на це є час, я вважаю, що треба знайти цей грош. Ну, от, власне, питання ще з підготовкою, все зрозуміло. Святославе, в нас кожного місяця новий штам коронавірусу. На ваш погляд, коли ми вийдемо з цього вже? Скільки він ще може мутувати? Ну, вірус будь-який завжди мутує, і це... Як довго? Довго він може дуже довго мутувати. Проте, зазвичай, за законами епідеміології, будь-які вірусні захворювання, поволі вони мутують в більш легкій формі. Бо якщо вірус є більш смертоносним, більш швидко розповсюджується, він швидко вбиває людей і не може розповсюджуватися далі в популяції. Тому зазвичай всі віруси поволі мутують в більш легкі форми. Проте це може тривати рік, два, три, п'ять років. Це доволі таки може тривати. Тобто ми в карантині реально можемо залишитися десь приблизно до 5 років? Це також залежить від успіхів і вакцинації, і поведінки людей. І, ну, тобто у нас також немає якихось гарантій, що... Все це спрацює, проте ми будемо сподіватися. Спрацює саме вакцинація? Вакцинація працює, як показує Ізраїль. Да? Тобто вони вже виходять з карантину, вони вже закривають ковідні лікарні. Проте, наприклад, в деяких в Непалі, в інших країнах, де вакцинація була також стрімко проведена, проте вона була проведена неправильно. Тобто там дуже велика кількість людей скупчувалися в пунктах вакцинації, створювалися черги. І це навпаки створило такий привід для нового, дуже великого спалаху. То вона має бути дуже обережно зроблена, правильно, як це, ну, зробив той самий Ізраїль. От, Сергію, ви перехворіли на коронавірус. Як у вас проходила ця хвороба? І що ви думаєте з огляду на останню інформацію, так, про новий індійський штам коронавірусу? Ну, я скажу так, що, звісно, це заболівання гораздо серйозніше, ніж многі об этом думають. Ну, я, волю судьбы, так сказать, выжил. И мои дети попали мы, в преддвериях Нового года в реанимацию. Два моих сына и я. Поэтому для меня это, так сказать, непростое было испытание. Особенно для моих детей. Они одному 32, другому 37. То есть это, они были в таком же тяжелом состоянии, как и я. Даже, может, тяжелее. И поэтому сложно говорить о том, что это заболевание... которая как грипп пройдет и ничего не будет. Поэтому первые сигналы о том, что будет серьезная эпидемия, были
еще 100 лет назад, когда была испанка. 500 миллиардов людей переболело, 50 миллионов как минимум умерло. Но испанка – это вирус H1N1, он, в принципе, за это время, там, 2 года, когда было, мутировал 6 тысяч раз. И, естественно, что не было таких, скажем так, как сейчас, возможностей для перемещения. То есть это только это в море, железнодорожным транспортом, вот, с военными разносился этот вирус. Сейчас гораздо больше возможностей у вируса и разных мутаций пересекать границы и... Тем более, что чем как опасен коронавирус? Это респираторное заболевание, которое имеет достаточно длительный инкубационный период. И вы даже не понимаете, что, где вы, когда заразились, от кого. Это вот ситуация, что у нас нет системы расследователей, врачей, которые бы... скажем так, выявляли контакты и изолировали. Потому что, в принципе, вирус, он этот, не очень заразный. Вот, в отличие от кори, которая заразный человек может за больной корью заразить 12-15 человек, то средняя статистика ковида – это что максимум 1,5-2,5 человека. То есть это не так много. Поэтому если правильно, как говорится, отслеживать контакты всех и изолировать людей, как это делается во многих странах, системой, как говорится, электронного контроля, так сказать, через смартфоны и далее, то тогда прекращается, разрывается цепочка, и получается, что во время испанки лучший способ был – это карантин. Когда изоляция, социальная дистанция, гигиена. То есть респираторное заболевание передается воздушно-капельным путем. Вирус, он живет практически в капельке слюны больного человека. То есть мы говорим 50 сантиметров, метр, максимум полтора, если кашляем, чихаем, до 2 метров эти капельки растекаются. Поэтому ношение маски, вот в странах, где, скажем так, культура уже есть, это Ближний Восток, Япония. Вы, скажите, помните, еще фильмы показывали 10-20 лет назад, там большинство людей в период, когда цветение, аллергические реакции, проявление массовые заболевания, ходили в масках в метро и так далее. То есть это Але не сьогодні в нас такий дуже імітований карантин і дуже імітовні всі обмеження. Люди несерйозно относятся, маски не одевают, социальной дистанции нет. Поэтому и идет массовое заражение. Тем более, что как минимум 30% людей болеют бессимптомно. То есть они даже не понимают. То есть он ходит без маски, у него нет симптомов, а он ходит и заражает. И вот в этом проблема. Как говорится, поэтому тот комплекс, как правильно сказали, должна быть вакцинация. Потому что без вакцинации не будет, естественно, серьезного борьбы. То есть мы не выработаем коллективный иммунитет, не заболев. То есть вакцинация – это способ получения антитіла, не переболев и не попав в реанимацию Але в больницу. Але, тим не менш, мало хто вакцинувався, на жаль, в Україні. От, пане Сергію, до вас питання. Чому? І чи ось нові штами спричинять якусь нову хвилю, що люди будуть все ж таки довіряти вакцинуватися? Ну, на сьогодні головну причину я бачу те, що кількість тих, хто бажає вакцинуватися, перевищує набагато кількість доз вакцини, які є в країні. Тобто проблема є в кількості вакцин? В першу чергу так. Наразі вакциновано в Україні 2 дозами, тобто повністю вакциновано в Україні 15 людей. Не 15 тисяч, не 15 мільйонів, а 15 людей. І велика кількість людей, які отримали першу дозу, зараз треба вирішувати питання, де взяти Covishield або AstraZeneca для того, щоб вакцинувати їх вдруге. Якщо була вакцина, тоді можна було казати про необхідність, нагальну необхідність там, агітаційних заходів і так далі. Наразі я бачу, що це імітація такої хибної мети для того, щоб скрити головне, що держава наразі не може забезпечити достатню кількість і плани, які малюються там, до Дня Незалежності прищепити більше половини людей, ну це без чергового колапсу системи охорони здоров'я нашої, це зробити неможливо, навіть якщо вакцини в наявності будуть. Ну от, власне, а ви будете вакцинуватися? Я перехворів місяць тому я вважаю, що наразі це не нагальне для мене питання.
От видозмінених найвідоміших штамів ковіду в світі існує декілька. Це так звані уханські і британські, і бразильські, і південноафриканські, і вже індійські варіанти. В цілому генетичних модифікацій вірусу з невеликими відмінностями налічується вже понад 1200. Кожен з них має свою особливість, зокрема британський штам на 64% смертоносніший за інші варіанти, і він легше поширюється. І ось цікавий факт, що за даними Лондонського університету Королеви Марії, поширення британської мутації коронавірусу найбільш домінує в вікових групах від народження до 19 років. Міжнародна група вчених підтвердила, що, наприклад, бразильський штам коронавірусу небезпечний саме для людей, які вже перехворіли. Тим часом, за останні тижні розголосу набула висока смертність захворілих в Індії. ЗМІ поширюють інформацію про колапс в лікарнях і крематоріях. В країні оголосили глибоку жалобу. В Індії, в якій проживає 1,3 мільярди населення, кількість померлих сягає 3980 за останню добу. Індійський штам набирає оберців і в Німеччині. Там з кількістю населення 83 мільйони 251 людина загинула. Проте, якщо рахувати кількість померлих на кількість населення, ситуація в Індії не така критична, як про неї говорить. І ви також про це говорили. Проте всі ці віруси, вони крокують. Це сказав, що Україна може жити там до 5 років, так, із новим штамом вірусу. Яка є у вас інформація за вашими там особистими якимось дослідженнями? Той факт, що вірус дуже активно мутує, це його спосіб життя. Всі РНК-віруси, вони саме так виживають. І навколо нас є безліч вірусів, які постійно мутують. Наочний приклад – це вірус грипу, який взагалі має механізми для того, щоб обходити імунну систему, але це не означає, що ми останні там тисячу років живемо в карантині. Тобто той є факт, що він мутує, але це зовсім не означає, що нам треба буде влаштовувати жорсткі обмеження, які істотно впливають на життя людей, на економіку, треба буде влаштовувати стільки років. І загалом я можу казати, що наразі, як я казав рік тому, що в Україні ситуація буде трошки інша, ніж в інших країнах, в першу чергу Європи, і трошки інша в кращий бік. Тому що епідеміологи рахують наслідки епідемії не за кількістю виявлених, яка залежить від багатьох факторів, не за кількістю померлих з діагнозом COVID-19, а за надлишковою смертністю, яка дозволяє все це нівелювати. Вони бачать, що в країнах Європи там 10%, в Швеції, в Ізраїлі 10% ця надлишкова смертність, в деяких країнах 15%, а в Україні такі амбітні 8%. Я вважаю, що це через те, що в Україні все ж таки залишилася досить доступна система охорони здоров'я, і кількість ліжок в Україні набагато в рази більше, ніж, наприклад, в Сполучених Штатах, ніж, наприклад, в Італії. Десь, якщо порівнювати, то можна з Німеччиною порівняти цю кількість. І наразі в такій ситуації, коли ми маємо спалахи там тисячі на день, саме наявність доступної медичної допомоги є в першу чергу головним чинником, який позитивно впливає на показники смертності. А от ми маємо там певну статистику, так, за країнами, в Україні, власне, ЗМІ дуже багато, і це зрозуміло, пишуть про коронавірус, влада про це говорить. На ваш погляд, є маніпуляції з боку ЗМІ або влади? І для чого вони потрібні? Я аналізував статистику по Одеській області за минулий рік, статистику смертності, яка є оприлюднена за причинами смерті. Можу сказати, що, звісно, є певні аномалії, скажімо так, у порівнянні з минулими роками. Наприклад, більше стало померлих від пневмонії, наприклад, а менше померлих від туберкульозу або ВІЧ. Все це пояснюється саме природою вірусу. Тобто ті, хто раніше помирав від інших діагнозів, вони помирають частіше тут. Кількість померлих через коронавірус за офіційною статистикою 1300. Якщо проаналізувати всі ці зміни в статистиці, то можна казати про те, що ця цифра занижена трошки. Насправді, тих, хто помер саме через коронавірус, я вважаю, в Одеській області близько 2000. Але казати про якесь навмисне викривлення цієї інформації, про навмисне збільшення показників смертності, чи навпаки навмисне зменшення, жодних ознак цього я не побачу. Ну, от, власне, тим часом, поки ми говоримо про нові штами, під час святкування Великодня в Україні без порушень карантину не обійшлося, зокрема, парафіяни, які 2 травня прийшли до Києво-Печерської лаври, не дотримувалися соціальної дистанції, були без масок. Всі ці фото ви можете бачити у нас на екранах. При цьому священники також забули вдягнути маски і не вважали за необхідне нагадати вірянам про карантинні обмеження. На краще ситуація склалася і в Одесі. Віряни нашого міста також нехтували соціальною дистанцією. До того ж, вочевидь, забули про заборону цілувати хрести.
І зазначу, що 4 вихідні дні суттєво уповільнили процес вакцинації в Україні. Зокрема, 1 квітня щеплення від коронавірусу отримали понад 2600 тисяч українців. 2 травня, тобто в день святкування Великодня, вакцинували лише 177 осіб. Ну, а з травня кількість вакцинованих сягнула 919. 4 травня щеплення зробили більше з 3400 українців. Ось така статистика відходить від плану щеплень на поточний рік, адже згідно з національним планом вакцинації, до кінця року кількість щеплень має перевищити 47 мільйонів. Ну, а зростання усього показника до понад 5,5 мільйонів уряд очікував вже в травні. Бачимо проблеми з вакцинацією, бачимо червону зону, вийшли з неї дуже швидко, чомусь напередодні ось цих свят. При цьому понадіялися, мабуть, посподівалися все ж таки на свідомість українців, що вони все ж таки будуть в масках, там на свідомість священників і так далі. Пане Святославе, на ваш погляд, ось цей вихід з червоної зони от одразу до жовтої, що це було напередодні свят? Навіщо? З огляду на епідситуацію. Я не вбачаю в цьому якоїсь там конспірологічної теорії. У нас все так добре вже стало за цей період, що можна було там не в помаранчево, ну, одразу в жовту? У нас дійсно стало трошки краще, не настільки, що прямо кардинально. Проте проблема навіть в тому, що чи вийшли, чи не вийшли ми з червоної зони. Проблема в тому, чи дотримуємось, чи не дотримуємось. Тобто навіть якщо б ця червона зона тривала і надалі на свята, це не означає, щоб все не працювало, як працювало далі. Знаєте, був такий гарний жарт, що як тільки ми вийшли з червоної зони, відкрились хіба що штори. Ну так, та? Це тобто, правда. Тобто ми насправді бачили і знали, як все це працювало. Тобто, що після свят може початися знову такий зріст нових захворювань, ну, це ми бачили взимку, після різдвяних свят. Да? Після, коли випали і різдвяні свята, і карантин. Карантин сприйнявся як канікули чергові і продовжена тривалість. Можна поїхати в гори, можна поїхати до родичів. Що саме буде зараз після тривалих травневих свят, після Пасхи? Наразі попереду в нас ще так звані проводи, коли всі їдуть до родичів в село і там зустрічаються родинами. Тобто дуже велика кількість контактів, які зазвичай не відбуваються. Вона зараз буде. А вже ж це не є дуже гарним таким тлом для пандемії. Сергій? Ну, я хочу зауважити, що взагалі ця алгоритм розмальовування країни по кольорах, жовтий, помаранчевий, червоний, він дуже далекий від життя, насправді. Наскільки мені відомо, його створювали люди, які досить далекі від епідеміології. Наприклад, у нас були дуже тяжкі часи в травні, в квітні, в березні, в квітні, коли лікарні були завалені тяжкими хворими, важкими формами. Зараз, на щастя, стало краще, звільнилися ліжка, і саме час госпіталізувати людей з середньої форми, щоб вони під наглядом лікарів, з киснем, спокійно, в спокійному порядку пережили свою середню форму і не доходили до тяжкої. Людей, які мають супутні патології, варто не чекати на цього. Але, якщо ми це будемо робити масово, то ми знов заповнимо ліжка і вилітимо з жовтої зони. Як тільки це відбудеться, одразу буде дзвінок до департаменту охорони здоров'я від губернатора, з який послухає все, що губернатор про це думає, і викине геть, вижене цих хворих у середній формі, наприклад. Тобто всі ці всі показники, які використовуються, вони єдине, що в них добре, вони добре розуміються людьми, які не мають великого досвіду в епідеміології, але які приймають рішення. Саме так відбувається зараз. Тому це все дуже умовно. Ситуація дійсно стала краще. І дійсно наразі ситуація, коли лікарям треба оновлювати свої підходи, можна підняти голову, вийти з окопів, подивитися і може дійсно збільшити кількість госпіталізованих і ігнорувати ці санкції, які можуть за це до лікарів прилітіти врешті-решт. Пане Сергію, от власне, коли хворіли ви, коли хворіли ваші діти, що ви бачили тоді у лікарнях? Ну, я вам скажу так, що мені повезло і моїм дітям, що ми попали в інфекційну лікарню і в кінечному ітогі в 10-те відділення, яке 5 років назад, скажімо так, построїли і снастили поточним кислородом, достатньо построїли сучасно, щоб там була чиста зона, тобто там у нас були окремі бокси реанімаційні, к нам заходили через спеціальні клапани, також подавали їду, тобто якби эта часть хотя бы относительно продумана была. То есть мы не могли, как-то так,
там 3-4 человека, которые находились в этом боксе, вот я находился с двумя своими сыновьями, Новый год встречал, мы были изолированы от остальных. То есть мы вот таким образом не влияли на, так сказать, заражение других людей, так сказать, а были в своей капсуле, в боксе там. И таким образом я считаю, что вот строительство таких современных отделений, оснащенных кислородом, тем более у нас есть источник кислорода в припортовом заводе. И кислород, МАШ у нас еще какие-то... То есть это более выгодно, чем покупать концентраторы. Потому что был период, когда мы были в более старых отделениях, там, где только были концентраторы, нам не хватало двух. То есть меня и вот моих детей подключили сразу к двум концентраторам. Есть такая возможность через трубочку и маску, говорится. Но нам этого не хватало. И, естественно, только вот через подушечный кислород, который дает возможность примерно в 5 раз давать больше концентрацию кислорода в минуту, дает возможность людям вот с тяжелой формой при поражении больше 70% легких. А тут же, говорится, ключевая, это что самое серьезное осложнение при ковиде, это пневмония. Причем пневмония атипичная, когда остается очень мало альвеол, которые могут обогащать, скажем так, организм кислородом. Поэтому тут ключевое. Это раз. Второе – специалисты. И третье, это, я считаю, это нужно возрождать науку, потому что у нас в истории в Одесском был Одесский институт вирусологии, который потом слили с противочумным институтом, с мусорной станцией. И были высококлассные специалисты. Есть они еще в университете, которые на 5-м месте по рейтингу цитируемости в Украине. Поэтому есть еще научные кадры. Но должна быть, наверное, воля, какое-то вот желание реализовать свои научные знания в виде практической отдачи. Вот в свое время у нас же работал Пастер и Мечников, люди, которые получили Нобелевские премии в области медицины. Поэтому мы должны это возрождать, тем более, что ключевое это тестирование. Здесь у нас очень много поддельных тестов, которые не выявляют зараженных, потому что они сделаны под другие штаммы. Мы даже вот индийские, вы сказали, индийский штамм. А мы-то в Украине не можем определять, сейчас в большинстве случаев, что за штамм у нас. Мы большинство отсылаем в Германию, в Великобританию, в лаборатории. Поэтому это ключевое. Чтобы можно было реально бороться, нужно, во-первых, знать, с чем бороться, как бороться, иметь специалистов и, главное, соблюдать все процедуры. Весь алгоритм действий, который должен быть, начиная от, говорится, каждого гражданина, социальная ответственность каждого гражданина начнет работать тогда, когда, ну, скажем так, наверное, пока гром не грянет, мужик не перекрестится. То есть пока, наверное, у кого-то не заболеет кто-то или он сам, он не поймет, насколько это все важно и как нужно себя вести. И тогда будут правильные решения приниматься и властью, потому что они будут понимать, что большинство людей хотят правильных решений, хотят выйти из этого. А выйти это может только все вместе, если мы живем по правилам и не игнорируем. И главное, критически мыслить. Мы должны научиться критически мыслить, анализировать ситуацию, вникать, не, как говорится, ловить просто какие-то фейки, как говорится, и потом это тиражировать. То есть прежде чем фейк тиражировать, нужно вначале хотя бы подумать, а реально ли это. А для того, чтобы подумать, надо взять книжку, учебник, почитать, вспомнить молодость, как говорится. И поэтому я думаю, что только вот таким образом мы выйдем все. Но это будет не быстро. Естественно, що це не пнів несколько лет займе. Подивимося, власне, от ви сказали дуже цікаву таку історію, ПЛР-тести, які не працюють і не підходять під штами. Станіславе, чи дійсно є така існує проблема? Як виявляти нові штами в Україні, якщо не працюють? Чи працюють? Ну, найбільша проблема в тим, що ПЛР-тести вони не працюють на те, щоб з'ясувати, яка саме мутація. Для цього потрібно робити секвенування. У нас є інститут в Києві, да, в нас є НІІ, які можуть це робити. Проте, знову ж таки, якщо пам'ятаєте, на початку цього року була ситуація, коли цей інститут і, власне, його співробітники власним коштом
за власні гроші, за власну ініціативу робили це секвенування, бо фінансування не вистачало, бо його не було фінансування. І, на жаль, дійсно, в нас наукові кадри, вони є, проте фінансування наукове, воно дуже на низькому рівні. Коли в нас йшла мова про створення власної вакцини української, про виділення грошей, то більшість науковців казали, що не потрібно вкладатися в ту вакцину, яку потім ви нікуди не продасте. Потрібно вкластися в науковців хоча б в ті лабораторії, в ті устаткування, може в лікування можливе, і на це направити гроші. А от, Сергій, ви погоджуєтеся із цим? Ну, ПЛР-тести взагалі, вони викликають сумнів з точки зору точності своєї, виявлення факту захворювання. Вони бувають різні, є тести і ПЛР, антитіла на різні білки вірусу, і різні штами можуть, вони відрізняються саме білками, які є сигнальними для тестування. Тому багато країн вже ставлять під сумнів взагалі сенс використання ПЛР-тесту як єдиного і головного маркеру захворювання. А що тоді ставлять? Ну, найбільш для екстреного, скажімо так, ставлять традиційні протиепідемічні заходи. Будь-яка людина, яка перетинає кордон, є такою, що підозрюється на те, що вона хвора. І через це, незалежно від того, є ПЛР-тест, немає ПЛР-тесту, певним часом обмежити контакти цієї людини, можливо, робити парні тести, то тоді точність підвищується на порядки в такій ситуації. Стосовно того, повністю погоджуюся, в Україні є інститут Громашевського, в якому є фахівці, які вже проводили і вже знайшли в Україні різновид британського штаму. Тобто вони є, вони працюють, і потім їх дані вони підтверджувалися і іноземними фахівцями. Тобто, знов таки, брак фінансування так само, як і для лікарень, для усієї галузі охорони здоров'я, в якій ми зараз мешкаємо. Але це відображення загальної ситуації в країні, то в бідній країні багата медицина – це якось не завжди можливо навіть. Ну, а от дивіться, Сергій казав про те, що в нас немає, є дефіцит лікарів-розслідувачів. От, власне, чому саме, як це правильно називати? Це моя больна тема. У нас є досі діють закони, за якими кожний випадок інфекційної хвороби підлягає епідеміологічному розслідуванню. І за законом повноваження робити це мають фахівці санітарно-епідеміологічної служби. Яка існує за законом, яка існує за законодавством, яка має бути, яка, на мою думку, в цілком протиправний спосіб була ліквідована рішенням уряду кілька років тому. Тому зараз у нас немає фахівців, які взагалі мають такі повноваження. Тобто проводити розслідування, опитувати людей, призначати якісь обмежувальні заходи за законом. Ці фахівці начебто існують, але насправді жодної такої посадової особи, яка має такі повноваження, в Україні немає. Тому за останніми наказами міністерства це поклали, як завжди, усю чорну роботу поклали на сімейних лікарів. Виникає питання, які в них є повноваження. Чи будуть вони проводити розслідування стосовно людей, які не уклали з ними договір, декларацію? Чи взагалі мають вони таку кваліфікацію, такі навички, такі можливості? Тому я вважаю, що зараз епідеміологічне розслідування взагалі в Україні не проводиться. Я повністю згоден, що це ключова точка щодо нормальної протидії не тільки коронавірусної, а будь-якої інфекції. Крім того, кілька років тому за законом про внесення змін до Митного кодексу в Україні скасували санітарно-карантинні підрозділи на кордонах. Тобто навіть людей з медичною освітою, які можуть оглянути людину на кордоні, перевірити температуру, принаймні, такі люди були і їх немає. Тобто ветеринарний контроль у нас є. Фітосанітарний контроль у нас є, про тварин ми турбуємося, про рослин ми турбуємося. А щодо хвороб людей, це чомусь нікого не турбує. І разом з усією санітарно-епідеміологічною службою їх ліквідували. Поки така ситуація буде, дивуватися тому, що через наші кордони проходять тисячі людей хворих, це нема чому. Інше питання, що це не тільки в нашій країні, але факт залишається фактом. Ну от, власне, якщо говорити про те, що може врятувати, можливо, це вакцини. Нещодавно вчені Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського і Інституту епідеміології та інфекційних хвороб провели дослідження. Висновок невтішний. З теперішніми темпами вакцинації в Україні і дефіциту взагалі вакцин є ризик не подолати коронавірус у 2022 році. За даними дослідження, отримати колективний імунітет на COVID-19 українці зможуть лише в 2023 році. І лише близько 2% населення України вакциновані однією дозою вакцини від коронавірусу станом на 1 травня 2021 року. Ну, а тому Україна і належить до країн з високим ризиком затяжного формування колективного імунітету. І, власне, президент України, це Володимир Зеленський, він повідомив, що
ЄС не постачає країні вакцини від коронавірусу, незважаючи на певні домовленості. От, власне, з такою заявою він виступив в Варшаві на заході з нагоди 230-річчя першої польської конституції. Також президент зазначив про те, що Україна, власне, має домовленості з Великобританією, Індією і США. І наразі в Україні вакцину отримало менше мільйона громадян, що є дуже невеликою кількістю, зважаючи взагалі на кількість населення в Україні. От, власне, Зеленський каже про певні домовленості з країнами Європейського Союзу. Чому Європейський Союз не допомагає вакцинами? Чи допомагає? Які у вас є? Яка є інформація? Як казала одна з героїнь Романа Дюма, в любові кожен за себе. Ситуація, яка сталася, кожна країна, незважаючи на всі там зобов'язання, договори, якісь там дружні стосунки, турбується в першу чергу про себе. Але ж ми на початку пандемії щось там поставляли літаками? Відряджали? Тоді ми могли собі це дозволити. Візьмемо Індію. Як тільки в цій країні погіршилася ситуація, одразу була законодавча заборона на експорт вакцин. Більш того, директор і співзасновник компанії Serum Institute of India був вимушений мігрувати з країни, тому що до нього з усієї країни на 1,3 мільярди людей дзвонили посадовці. Спочатку просили, потім погрожували відвантажити вакцини. Тобто, коли мова йде про здоров'я своїх громадян, міжнародні якісь там зобов'язання, вони відходять на другий план. Так було і так буде, мені здається. Тому сподіватися на те, що Захід чи, може, Схід нам допоможе, це така марна справа. Тому тут наявність вакцин в Україні залежить в першу чергу від епідеміологічної ситуації в інших країнах. Ну, маємо те, що маємо. Так, Сергій. Ну, я теж согласен. Це в першу чергу, що вакцинація – це забота кожного государства і долг каждого государства перед своими гражданами обеспечить. Либо через закупку, но для этого нужно иметь экономические возможности. То есть мы можем, могли бы перекупить у кого-то, дать больше цену, чтобы выявиться, но мы таких возможностей не имеем. То есть это вакцинация, это дорогое удовольствие. Ну, даже так посчитайте, что хотя бы 10 долларов одна доза, то есть 20 долларов две. То есть нам нужно сколько денег, чтобы обеспечить наше население. Естественно, что здесь поэтому есть только один вариант. Это договариваться уже сейчас об производстве вакцин какой-то из фирм, то есть о совместном производстве на нашей территории, для того, чтобы хотя бы часть произведенного, я понимаю, что они большую часть могут забирать, но тут можно торговаться, чтобы какая-то треть или половина произведенной вакцины оставалась в Украине. Потому что в любом случае это серьезные инвестиции. У страны нет таких сейчас средств. Она может пока предоставить территорию и относительно недорогую рабочую силу квалифицированную. Но это должны быть договоренности на высшем уровне, которые должно наше правительство и президент решать. Вот общаясь с лидерами G7 и естественно, с теми странами, у которых есть, буквально недавно было сообщение, что лучшая вакцина оказалась Moderna. Это по результатам международной организации вакцинологов, которые признали ее лучшей в том, что она и хранится даже уже на 2 месяца больше, чем предполагалось, и температуры ниже, и так далее. Но чтобы закупать такую вакцину, должна быть вначале, чтобы страна, где ее производят, была удовлетворена и разрешила Индия тоже продавать. И поэтому проще, когда это будет производиться на нашей территории, а не пересекать экономические границы, потому что там всегда в любой момент может быть поставлен блок, потому что, скажем так, в нуждах своего государства все, как говорится, в первую очередь заботятся. Поэтому я считаю, что это ключевое. Это на ближайший год-два, это с одной стороны, первое, это ИФА-тестирование быстрое, которое позволяет в соответствии с изменениями в геноме штаммов реагировать быстро, чтобы можно было выявлять наличие антител и так далее. И
это вот развитие системы, вот то, что называется эпидемслужбы, которая бы позволила оснащение больниц поточным кислородом, конкретно строительство завода по производству вакцин. И, естественно, вот это вот задача. Плюс, конечно, соблюдение социальной дистанции и всех правил, которые, как говорится, гигиены, которые разработаны, они достаточно простые, но достаточно эффективные. От, пане Святославе, власне виробництво. Україна може собі це дозволити, аби ні від кого не залежати? Ну, фасувати чиюсь готову вакцину вже ж ми можемо. У нас є устаткування, в нас є можливості, в нас є заводи, власне, в нас є фармацевтична промисловість, яка-ніяка вона працює. Тобто ми можемо взяти так само, як, наприклад, Індія фасує вакцину. А чому ми, наприклад, не беремося до цієї справи, якщо ми бачимо, що в нас не вистачає вакцин? Тут не стільки питання, чи ми беремося, чи нам довіряють. Нам не довіряють. Тут інше питання, що, наприклад, та сама Індія, якщо ми кажемо про Serum Institute of India, то це відомий завод, тобто, та сама AstraZeneca довіряє їм фасування. Якщо казати про Україну, то поки що у нас не йшли про це перемовини, ми щось шукали, власну вакцину розробляли, щось тестували, потім, власне, вона вже на часі вже про неї не говорять. Щодо вакцин, чи будуть нам поставляти міжнародні організації, так, згодом будуть. У нас є ініціатива COVAX, нам дещо прийшло. Проте, знову ж таки, коли в всіх країнах подолають, ці вакцини прийдуть до нас. А вже ж міжнародне співробітництво в питаннях інфекції, воно зацікавлено, аби в Україні також вакцинувалися люди. Бо кожна людина, яка хворіє, вона може в собі виростити нову мутацію, новий штам. Вона також далі буде розповсюджувати. Тому це така глобальна боротьба. Проте, дійсно, країни кожен має такий протекціонізм. Пане Сергію, ви хотіли щось додати? Так, хочу конкретизувати. В Україні принаймні два підприємства є, які багато років співпрацюють у сфері саме фасування, саме роздрібних постачань. Це в Харкові Біолек і у Львові. Дві фірми, вони багато років працювали з компанією Sanofi Avensis і з компанією GlaxoSmithKline. Скажу одразу, ці дві країни – це світові лідери в питаннях вакцинації. Третя ще компанія Merck, наприклад. І досвід був досить нормальний, незважаючи на певні проблеми там, з якістю українського скла і так далі. Така можливість в Україні є. Інше питання, що світові гіганти в галузі виробництва вакцин Glaxo, Merck, Avensis, Sanofi Pasteur, вони чомусь не брали участі в цих перегонах, не виводили швиденько на ринок вакцини, чомусь вони осторонь стоять цього. Сподіваюся, що там є певні на то причини, можливо, через рік буде зовсім інша ситуація взагалі на світовому ринку. Тому вийшли країни, які взагалі не мають досвіду нормального виробництва вакцин, Pfizer, Johnson & Johnson і так далі, вони не мають жодної вакцини, зареєстрованої в США, наприклад, це вже показник. Тому, що стосується українського виробництва, технологічний рівень України такий, що принаймні інактивовану вакцину по типу Синовака, наприклад, виготовлення можливо. Навіть в Одесі був завод бактеріальних препаратів, який виробляв вакцини АКДП, які, можливо, навіть і складніше за виробництвом, ніж Синовак, який зруйнований геть повністю. Зруйнований, я фоторепортаж зробив з руїн цього заводу. В нас є ще у Харкові є можливості. Було бажання, знов-таки, було фінансування. Нехай це будуть не найновіші, не векторні, не якісь там нанотехнологічні вакцини. Нехай це будуть старі, перевірені, швидко, такі, що швидко виробляються, такі, що легко транспортуються, легко зберігаються. Можливо було б. Інше питання, що для виробництва вакцини, зробити вакцину – це половина справи. Випробування. Випробування, забезпечення гарантій безпечності і так далі. Це те питання, через які, мені здається, гіганти не вийшли. І в Україні є проблеми, тому що, власне, придумати, створити, зробити пробну партію – це 10% витрат, які насправді необхідні для того, щоб зробити настоячу, справжню вакцину, яку можна продавати і в Україні, і за межами. А от ще питання. Скільки потрібно, аби все ж таки подивитися на реакцію організму людини на вакцину? Скільки років дослідження потрібно? Стандарт – 2 роки. Ми поки що цього, на жаль, не бачили. Так, 2 роки стандарт. Ну, от, власне, згідно із планами уряду, на кожну категорію населення припадає певний вид вакцин. І жодна вакцина не може підходити кожній людині.
так, як потрібно. І от подивимось, що буде і надалі із епідситуацією в Україні. Сподіваємося, що прогнози на 2023 рік не збудуться. Якось ми швидше подолаємо ось цю пандемію COVID-19. Я дякую, що ви сьогодні долучилися до нашого ефіру. Зараз передаю слово київським колегам. Там великі новини. Побачимось вже завтра.